Окрім стін міської ради, чернівецький бомонд можна зустріти і на Буковинській милі. Чи спортивні наші обранці? Дивіться далі. Можете мене побачити в парку досить часто. Для мене спорт – це не просто хороша там форма чи здоров'я. Для мене спорт – це в першу чергу гарний настрій. Тому що коли побігав там чи зробив планку зранку, ти натхнений, ти хочеш працювати. Періодично. Як часто? Раз в тиждень, два рази в тиждень? Мінімум два рази в тиждень. А яким спортом займаєтесь? Як підтримуєте спортивну форму? Бігаю. А ще що? На стадіоні, зарядки зранку. Кожен день? Не лінуєтесь? Ну, лінуюся, буває, як всі люди. Постійно бігаємо зранку, зарядку робимо, в спортзал ходимо. Як часто вдягаєте спортивний костюм? Кожний ранок. Регулярно. Магазин за хлібом не рахується? Я в основному займаюся в залі, тому не в костюмі, а в шортах, футболці. Але взагалі я людина досить спортивна. Кожен день обов'язково. Знаєте чому? Тому що в мене є лев, який зранку мене будить о 7 годині. І ми завжди йдемо в парк на пробіжку. А сьогодні хто буде бігати, песик чи ви? Ми разом. Ми завжди разом. А чим займаєтесь? Ми вже говорили з вами. Хто це у нас в лідерах? Хто не політика? Наше це... Я ще раз повторю, я каналу ТВА «Бурбакам» інтерв'ю не даю. Я вам це говорив. Про політику говоримо. Я страшно. Дякую. Кожного дня. Магазин за хлібом не рахуємо? Ні, кожного дня зранку бігаю. Все життя вдягаю в спортивну форму. А як підтримуєте взагалі себе в спортивній формі? Другий забіг у нас. Що робите? Трошки тренуюся. А що, як тренуєтесь? Футбол граю. Раз в тиждень. Ой, я вже в такому віці, що тільки швидка ходьба. А які вправи робите? Просто я спортивна ходьба. Просто ходите і все? Так, швидко ходжу. А що ж робите, щоб тримати себе в спортивній формі? Вміщаю корисно з... І корисне, і те, що корисне до здоров'я, і те, що мені потрібно по роботі. Тобто йду по місту, дивлюся і фасади, тротуари, дороги. А які вправи зазвичай робите? Ну, в мене є тренер по фітнесу, він мені прописує вправи, там дуже багато вправ. До прикладу? До прикладу, там присідання. А як присідаєте, правильно чи ні? Правильно, так. А як треба? І скільки разів так? Ну, три підходи по 20. Ну, стараюся, бігаю на стадіоні регулярно. Присідаєте, віджимаєте? Звичайно, ходжу, все дорі, у нас на ДЮСШ 4, там зараз. А чи не важко це? Ну, що ж важко. Втягнулися. А в спортзал як часто ходите? 3-4 рази в тиждень. Які вправи загалом робите? Присідаєте? Зараз більше присідання, турнік, брусья. А жінка вас підтримує в цьому? Так. З вами разом займається? Іноді зі мною ходить на стадіон, теж бігає. Під час бігу? Дуже рідко. Ні, чому? Ні, під час бігу жодного разу не робив. А заради селфі це робите, чи дійсно хочете займатися спортом? Я не перший раз приймаю участь саме у цьому забігу. Да? І для, ну, не для селфі, так точно. Я думаю, ви не бачили у Фейсбуці моїх фотографій зі спорту. Паління. А по чому? Паління не заважає. А я не палю, ні. Здорове спасіття? Да. Це допомагає вам, наприклад, лишні кілограми скидати або ще щось? Звичайно, спорт допомагає бути більш активним, більш енергійним. Відповідно, звичайно, всім треба займатися спортом. Ой, парніше, ти що за мною бігаєш і постійно наступаєш на п'ята, а? Що, стадіону мало чи що? Ділові костюми змінили на спортивні, а отже чекаємо на нові фотки у Фейсбуці.